нас. Усім доброго дня! Прямо зараз розпочинається програма «Життя прекрасне». І з вами я, її ведуча Ілона Влох. І сьогодні наші гості не тільки поціновувачі музики, але й учасники гурту «Царство Шута». Майстер ритму та удару барабанчик Андрій Ростовський та вокалістка гурту Каріна Миколаєнко. Вітаю в нас у студії. Добре Дуже вечір. Рада, що ви все-таки знайшли час до нас прийти. Ну, розкажіть, будь ласка, як це взагалі бути музикантом і що це взагалі? Яке у вас відчуття? От я музикант. Ну, бути музикантом, оскільки почалось в мене як барабанщика, я розповім, що бути музикантом, особливо барабанщиком. Бути музикантом, барабанщиком – це тоді, коли ти, наприклад, тягаєш з собою валізи, які там важать кілограм 35-40. Самі найважчі, да, серед усього гурту? Іменно так, так. Тут, да, ви тут в десяточку. Да. От, у мене дві валізи, одна валіза важить кілограм 35-40. Я, да, да. Ну, слава Богу, зараз живемо в такому світі, де є в музикальних магазинах, щоб тобі облегшити це. От, наприклад, у мене дві валізи, 35 кілограм і ще 35 кілограм. І, в принципі... А ти допомагаєш взагалі чи сам так? Допомагають в основному колеги, якщо в потязі, щоб їх положити на третю полку. Ну, дві валізи. Поїхав, да, без тебе. Да, да. Кстати, було таке, чуть потяг, да, запізнювалися. Я сказав, що я ляжу на рельси, но ми не поїдемо, поки ми не дождемося. Було таке. От, насчет, як бути музикантом. Наприклад, ще бути музикантом, барабанщиком, це тоді, коли, наприклад, ти після концерту йдеш уже упаковувати назад свої музикальні речі, приладдя. От, в той час, коли, наприклад, інші музиканти там фотографіруються з фанатами, з поклонниками, дають там автографи, такий, спілкуються. Давайте, так, да. Ваш багаж віднесу, так? Було і таке, помагали, так. Да. Ось, наприклад, ще що таке бути музикантом, це, наприклад, коли ти їдеш потягом, бусиком по різним містам України і хочеться подивитися на якісь там історичні міста, і в тебе все розписано, ну, хай я не скажу, до кожної години, ну, до півгодини це точно, все розписано, там чек, і ти навіть не можеш банально десь піти погуляти по якимсь історичним містам. Всі ці, ну, це буває, ну, в принципі, дуже рідко. Да. Це в основному там Одеса або Львів, а все інше ми просто не встигаємо. Не встигаємо, все розписано. Приїхали і поїхали. Да, всі ці ти принади бачиш з вікна потяга, з вікна бусика. І мелькає. Мелькає отак. Да, так. Ага, ну, взагалі, в який момент ви зрозуміли, що хочете займатися музикою саме такого жанру? Ми панки. Чому і коли? Ну, я б сказала так. Взагалі, я по життю сама по собі меломан. Жахливий меломан. Я слухаю все, в принципі. От, і люди, які в мене, в принципі, можливо, недавно знають, вони думають, о, рокерша, рокерша. Але насправді я люблю різну музику. От, ну, і скажімо так, що... Саме чому така музика? Така музика, тому що, по-перше, це от, я не знаю, от ти ні разу не була в нас на концерті? На жаль, ні разу. Ну, тоді ми тебе запрошуємо. Через півроку. Через півроку в Полтаві приходь, обов'язково напиши, і ми тобі організуємо вхід. От, і ти просто подивишся. І виход. Ти подивишся, як це взагалі відбувається. Це настільки класно, коли ти стоїш на сцені, з тобою поряд стоять музиканти. Тобто, розумієш, оця вся енергетика, ця жива музика. І це реально це такий драйв, це навіть, я не знаю, це не передати просто словами, це потрібно просто відчути. Те, що фанатів багато, це зрозуміло, але от саме те відчуття, коли ти стоїш на сцені, і, блін, ну, це дійсно, це дуже класно, це дуже круто, і, знаєш, оце відчуття, коли ти стоїш і перед тобою стоять от сотні, іноді навіть тисячі людей за такими гарячими очима, які дійсно, я не знаю, готові, ти їм скажеш,
розірвіть його. І вони всі так розвернуться, підуть і його розірвуть. Реально буває і таке. Треба, знаєш, сказати, віднести Андрію його сумки по 40 євро. Да. І всі побігли, забрали і не вернулися. І цього сумка. Да, да. Так, і да. Ще хотіла сказати, от, до речі, якщо так подивитися, насправді мене дуже засмучує те, що, хоча, як я казала, меломан, так, я люблю музику різну, в тому числі і популярну музику. От, є такі музиканти, які, я взагалі не знаю, чому навіть так мають право себе називати, які виступають під фонограму, під фанеру. Еврорекордс, да, Еврорекордс – це, скажімо, простими словами, запис, так, є альбомна версія, да, така от гарна, ідеальна, а є Еврорекордс, тобто, ну, не так ідеально, але щоб виставити своє виконання за живе виконання. Насправді, це обман. Я взагалі засуджую таких людей, які називають себе музикантами, виступають під фанеру. То якщо виступати, і це нехай буде інструментальний запис, але обов'язково, щоб це вокал був живий, щоб це було професійне, якісне виконання. Інакше це взагалі, ну, чесно, я не поважаю таких людей, і взагалі, ну, навіть коли у мене буде ось, до речі, так, маю нагоду, скажу, мій перший сольний концерт в Дніпрі 7 січня. На жаль, у мене немає часу і можливості зібрати свій гурт окремо. От, тому я буду виступати під записаний інструментал, так, але з живим вокалом обов'язково. От, це допустимо. Все інше під фаніру, я цих людей не розумію. Чесно, я засуджую. Насчет, ми тільки в колективі, ми привітуємо Токо, плейбек. Все. Тобто це така вписна... Ну, це такі допоміжні це елементи. Чисто бек, да? Це чисто елементи, да, якісь там фонова, да, якась... Музика, клавіші. Музика, чисто для того, да, щоб було... Це максимум, що... Щоб звучання чисто, да, більше, більш красиве, більш таке, знаєте, як доповнення. От, тому це різні речі. Фанера і плейбек, якщо музиканти дивляться, вони зрозуміють. Да. Насчет доточу, от зараз мені 31 рік, в 13 років, коли я навчався в школі, в 13 років я пішов вперше в ВІА, вокально-інструментовий ансамбль, до Григорія Григоровича Бердуна. От. І з 13 років по 19, оці всі 6 років, я впитував в себе інформацію насчет от, до вашого питання останнього. І оці всі 6 років я впитував в себе інформацію на всяких. Я вже почав трішечки розбиратися в інтернеті, я почав на всякі різні... рок-форуми, рок-інтернет-сайти заходити і впитуватися в інформацію. Ну, ще з самого початку цікаво саме... Так, да, в 13 років це... Я маю на увазі саме такого жанру музика цікаво. Різноманітно. А. Взагалі, вообще, як це все проїсходить, як це збираються гурти, що, як вони... Перший панк, вибачте, перший рок-колектив у мене з'явився, коли мені було 19 років, тут, в Полтаві. До «Царства Шута», це нікому не секрет, у мене було 3 рок-колектива. І дай Бог, щоб це «Царство Шута» був у мене і останній, щоб він далі продовжувався. Не перший, але останній. Останній, так. Да, звучить як тост. Ну, взагалі, ну, відомо ж, да, що за жанром ваша музика – це рок, панк, да? Угу. От, а скільки взагалі от, представників жіночої статі у вас є в гурті? І як взагалі до цього ставитися? Чи ви так думаєте, та ні, ну, куди ти прийшла? Ну, що? Можна я скажу? Да, звичайно, то так. Ну, у нас взагалі в колективі, в нашому гурті є дві дівчини. Це Ліна Скрипачка, ну і я. От, і це у нас основний склад, да, куди входять дві дівчини. Є ще у нас Аня, це дружина нашого бас-гітариста. От, вона іноді у нас на деяких концертах допомагає, підіграє нам на клавішах. От, але в основному в постійному складі у нас от я і Ліна. Я особисто думаю, що насправді це дуже круто, це незвичайно, а тим паче в Україні, я не знаю, можливо, мене хтось поправить, але я не знаю жодного панк-рок-гурту, в якому є дівчата. Тому що зазвичай, як, складається таке стереотипне враження – ні, панк-рок – це тільки чисто чоловіки. Ні, друзі, брутальні це, такі чоловіки. Ні, це не чисто чоловіки. Слава Богу, музика, як то кажуть,
просувається далі, ми вперед. Живемо, життя йде, да, все передвигається вперед, і стереотипи ці, слава Богу, відходять. Тому наскільки оце, я вважаю, дуже так прикольно збоку дивиться, от, і я вважаю, що саме це є родзинкою нашого гурту. Взагалі, дівчина в рок-колективі, особливо, коли ми розмовляємо за панк, стиль. Mm-hmm. Це дуже реально велика рідкість. От, на мою думку, хоча б одна дівчина в рок-колективі, а це вже якась ізюминка, і навіть коли вона в косухі на концерті, на сцені, це навіть, вибачте, може це вказати не можна, але вона навіть чуть-чуть дивиться зі сторони, навіть сексуально дуже. Це теж... Це ж правда. Да, це правда, так. Це правда тут. Які у вас взагалі стосунки оце от... між чоловіками, о, да, між вами, між хлопцями, між Каріною та Леною, які взагалі? Тобто, матріархат? Матріархат. Чи, можливо, ти маєш на увазі, впливають стосунки, наприклад, ні, між... Ні, ну, взагалі, от як ви так... В принципі, вони вас, да, там не смущають, да, а, та ні, взагалі. Ми привикли, як ми чисто, ми коли колектив, да. Та іноді да. Всяке буває. І не друзі, да. Іноді повбивати один одного хочемо, коли хтось комусь заважає спати. Ми спимо на одному дивані інколи, коли в тому чи іному місці. Ви не подумайте, все нормально. Ну, коли вже нема чим перебирати, якась однокомнатна квартира, то хто в ноги? А в поїзді теж таке бувало. Спали на одній лежанці, удвох, вальтомне, ноги на плечі, нормально. От, ні, слава Богу, Андрюх, у нас зараз трішки вже інша, чуть-чуть. Інша обстановка, рівень. Слава Богу, у нас вже, да, рівень піднявся за останні 2 роки, ну, принаймні, я останні 2 роки в цьому колективі, от, і то я знаю, як я прийшла, і як було, і як уже стало. То, звісно, рівень виріс, і ми тепер уже, в принципі, маємо, можемо, да, можливість приїхати і спати подвоє, по одному, так? Да. Тобто, ну, фінанси в цьому плані, слава Богу, ну, дозволяють, да, там, зняти, ну, плюс-мінус адекватну квартиру, там, приміщення, де можна комфортно розміститися, ну, і підготуватися вже потім до самого концерту. Так, да, це той же самий може бути хостел, смарт-хостел в Києві, де цих номерів без питань. Київ, Одеса, неважливо, просто, щоб да. це було комфортно. І... Тобто, ось отут одна квартира, через 3 метри і інша половина колективу може жити там, наприклад, у нас там 7 членів колективу, там інколи більше, да, там 3 чоловіка, 4 чоловіка в іншому, тобто трішечки вже можемо собі дозволити. Андрію, таке до тебе чисте питання, взагалі, як ти думаєш, особисто для тебе, жінка є музою? Чи де ти черпаєш натхнення? Ну, почну з того, що муза до мене, тобто натхнення, в кавичках. Mm-hmm. До мене вона трішки не касається. Натхнення, муза – це більше питання в сторону тих людей в колективі, які пишуть тексти, музику. Слова, так. Ну, взагалі ж ритм, ти ж там, може, там свій якийсь там придумаєш. Там, це навіть, от зараз ми з вами сидимо в студії, от зараз я, коли там Каріна відповідає на ваше питання, я в собі на голові, ні, тут погано буде рисунок, а якщо отак? Ні, так теж погано. Тобто це є місце цьому бути. То насчет музи більше це повинно касатися людей, які пишуть тексти, слова. Тобто в нашому випадку це Ігор Моїсєєв, гітаріст, він теж пише музику, слова, тексти. Це раз. Друге, це більше касається вокаліста Олексія Тимошенка. Слова і тексти пише. І Володимира Довголя, нашого басіста, який теж вже приносить не один текст, який ми ложимо теж музику, як це в кавичках кажеться. Риба. Да, люди приносять теми, і ми вже всі разом потім сідаємо. Закруглий стіл, да? Та, ну, не закруглий, у нас просто стола там якби немає. Нічого. Приміщення маленьке, тому тіснимося. От, і сидимо вже разом, кожен предлагає, там, пропонує свої ідеї. Да, тобто йде робота, хтось щось оця там. Оця кухня, да. Власне, да, коли вже ми потім готовий матеріал от, вам показуємо. До речі, хотіли вам альбом сьогодні подарувати, але чесно, так забули, спішили, забули. Да. Я вам принесу. Ну, нічого. Днях, хочете, я вам футболку зніму, подарую. Мабуть, не зараз, не в цьому. Після ефіру, все, без питань. Дякую. Як ви думаєте взагалі, от я ось як музикантів питаю, музикант – це покликання чи хобі? Карін, давай ти.
Без питань. Ну, особисто для мене музикант – це є покликання. Чому? Все дуже просто. Я пам'ятаю, мама мені розповідала не один раз таку історію, з якою я сміялася чомусь. Говорить, знаєш, доню, ти перш ніж заговорити, ти заспівала, а потім уже почала говорити. Угу. Я така думаю, ну, в принципі, мабуть, це так повинно бути. От, і дійсно так і було. Тому що я з самого дитинства, скільки себе пам'ятаю, постійно музика, кожен день я співаю, танцюю, щось там придумаю. Тобто я і музика – це от такі дві речі, які по життю, вони є нероз'ємні, тобто нерозлучні. І на даний момент я, як в дитинстві, мріяла стати артисткою, виступати на великих сценах і так далі. Я зараз бачу, що ця мрія вже втілюється. І втілюється не просто там десь на початковому рівні, так, а вже якби ідемо впевненими кроками вперед. Прогрес вже. Прогрес, так, конкретний прогрес є. Я бачу, я цьому дуже вдячна. От, я вдячна за це моєму чоловіку Ігорю. Тому ж самому нашому... Привіт, Ігор! Ми тут. Да, от, він дуже мене підтримує. І я дуже рада, що так склалося, що мій чоловік – музикант. Це насправді дуже класно. Може, для когось це якби не дуже, але я дуже рада, що саме так склалося моє життя. Це називається «Муж і жена – одна сатана», в общем. Я... Про сатану я потім розкажу. А це от... У вас є певні образи, да? Ви виходите на сцену, такі там воу-воу-воу. А чи взагалі в житті ви також переносите це все? Чи ви просто звичайні люди, там, крім там сукні, каблучки, кроватки? Андрюш, я думаю, якщо ти не проти, можеш сказати, якщо в тебе є якісь... Легко. Да? Легко. А я потім скажу. Так. Я сам по собі на концерті, во время концерту, я чесно кажу, я закрита людина. А коли ти сидиш, там у тебе наушники, ти слухаєш інших музикантів, цей метроном, який тобі, так, щоб ти не збивався, я закритий. А от коли вже закінчився концерт, і вже так з полегшенням, закінчилося. Слава Богу, так. Хай це навіть буде четвертий, п'ятий концерт в тому ж самому місці, в тому ж самому залі чи клубі. А от вже коли закінчився концерт, і ти вже можеш з полегшенням видихнути, да. Я відкритий, вже можна, коли у тебе дозволяє час. Ми вже розмовляли про музичне обладнання. Якщо у тебе є час, ти нікуди не поспішаєш, там на потяг, ти не дуже уста. Але це рідкість. Коли ти вже не можеш, ти можеш собі дозволити не поїхати на квартиру віддихнути, то ми завжди відкриті для спілкування з фанатами, друзями, слухачами, там, пообщатися, наприклад. Ми всі є в соцмережах, ми завжди відповідаємо нашим слухачам, фанам. Тобто, якось так. Так, взагалі, часто такі ситуації бувають, коли просто ми не встигаємо. Відбули концерт, і вже тільки ми бачимо, воно закінчиться, немає часу ні на те, щоб поїсти, вбиральню сходити і так далі. Потрібно вже всі речі пакувати і швидко бігти. Таке було, що це чисто, знаєте, як пощастило те, що ми встигли на поїзд, який буквально от через півхвилини відправився. Він просто десь там на півхвилини, на хвилину затримався, і ми такі летимо, біжимо, ми таксі тормошив, їдьте швидше, бо ми спізнюємося. Були часто такі ситуації, і причому ми приїжджаємо в цьому в потязі з дуже таким приємним запахом. Це взагалі Укрзалізниця. Да. Бажає тільки релакс, да. Да, да. Сплошний релакс, чесно кажучи. Не буде. Ми зрозуміли. Да. От, всі знають Укрзалізницю. Так от, а на рахунок себе, я скажу так, що, Ілон, я вже почула, що ти не була ні разу у нас на концерті, але... Просто я виправлю все. Обов'язково. Уяви собі, будь ласка, картину. Намалюй собі в голові. От ти приходиш, ти бачиш повен зал людей. А в Полтаві, в принципі, останні 2 роки, так це точно, хоч і пандемія, коронавірус, але люди приходять, люди за цим скучають. Так от, я вся в чорному,
такий мега-смокі айс, uh-huh. на голові шухер, от, нашим слангом скажу. Я виконую різні такі містичні пісні, да, пісні такі, різно там про відьму, там про ще когось, а в мене, ну, зазвичай чомусь так закріпилося по нашим текстам, я завжди відьма. От завжди, от ти розумієш, мені вже здається... Головне, щоб в житті не була, мабуть, відьма. Знаєш, я тобі скажу... Трішки проскакує, да? Не трішки, але це інша історія, не будемо про це. От, скажу за те, що дійсно, коли ти бачиш оцю картину, такий образ, і тут я починаю різні такі страшні трюки виконувати, мене, як це сказати, коробить, лавує. Б'єса гонить, коротше, на цій. Реально, збоку можна подумати, що відбувається процес екзорцизму. Да. І виходить священник в рясі, виходить з Христом, починає мене тут, ну, як сказати, не відспівувати, але виганяти от такого от біса, сатану, хто там в мене вселяється, так, да, я от переношуся насправді в цей образ, вживаюся. І коли ти оце все бачиш, дійсно, у тебе, ну, в мене в самої, до речі, зараз мурашки так чусь повилазили. Так що мені священника визивати? Ні, не потрібно. Ні, нормально. От, і, до речі, ще така, бистро скажу, цікава історія. Моя вчителька після одного мого такого відео в Фейсбук пише, говорить: Каріна, покайся, в тебе вселився сатана чи щось наподобі такого, покайся, не роби такого, подумайся. Вона в жартівливій формі? Ні, абсолютно серйозно. І я така сиджу і думаю, а в смислі? А тобто? В мені сатана, а я така приходжу, говорю, коханий, а ти знаєш, що в мене сатана вселився? Так, ну, тут просто люди говорять, от, ну, розумієш, я ж зараз перед тобою сижу, мене не ламає, мене не коробить, тобто абсолютно нормальна, спокійна, наче адекватна, ну, в принципі, людина. Ага, і от про образи. Взагалі, скільки часу, Карін, це, мабуть, дуже до тебе так. Скільки часу от взагалі займає підготовка до концертів? Це макіяж, зачіска, макіяж, да, просто образ, перевдягання. Взагалі, да, ну, так як образ, в принципі, я скажу, він уже зарані готовий, mm-hmm. да, якщо це є образ, ну, наприклад, це у нас от фотографія, я бачу, із нашого, до речі, першого... Бекстейдж, так сказати, сьомки кліпу. «П'яний вампір», от, Вольф, ви бачите у нас тут «П'яний вампір», да? Ну, а я, як би сказати, тут як розповідаю історію, тобто, mm-hmm. да, у нас тут в кліпі, до речі, кому цікаво, гляньте, подивіться. В кожній пісні є мораль, абсолютно. От, і на, скажімо, такий, наприклад, якщо це Хеллоуін якийсь, наприклад, складний, більше тематичний якийсь макіяж, зачіска, образ, звісно, на це йде десь, ну, години дві. Угу. Тобто, і замість того, щоб мені, я приїхала з потягу, мені відсипатися, я швидко сходила в душ і сиджу, вже починаю, тобто, до концерту готуватися. Якщо люди відпочивають, то я сиджу вже, починаю оце все робити. Іноді, в середньому, це десь, ну, година-півтори. Якщо це більш складне, то це може бути 2 години. От. Ну, а взагалі в деяких містах, наприклад, там в Одесі, от у нас є знайомі візажисти, які проходять до так, нас, да. І допомагають, тобто вони збирають там кожного з учасників. Угу. Нас із Ліною. Да. Тобто вже це час... наскільки облегшує. Тобто ти не переживай за те, що тобі потрібно сидіти тут малюватися. От, я іноді навіть жартую по цьому приводу. А коли у нас іде, наприклад, 3 чи 4 концерта, ми їх тройники називаємо. От, ну, тобто 3 міста підряд, да, хто не зрозумів. Да. А то люди, ну, різні бувають. От, і виходить так, що я сижу, Ілліна біля мене сидить, каже, як вже оце вже воно дістало? Не хочу нічого оце робити, ну, надіну пакет і піду на сцену. Знаючи особисто Лену, я знаю, що вона може така, то, трішки похникать так, така. Люди, яких ми замовляємо, знайомих, там, то вони допомагають дуже нашим дівчатам і нашому вокалісту. Ні, взагалі всім людям, да, вони, ті, хто, от, у яких є мейкап у світі, то вони дуже допомагають. Тобто вони у цей час половину вкорачують. Якщо... Звісно, ну, вони ж професіонали. Да, тобто, да. Тобто прийшли... ти сидиш, і вони тобі все діло красиво. Ну, це... Прям все?
Ні, не все, як буду робити красиво, то за інше. Щось в мене так горло змочує. Карін, ну поки Андрій тут змочує горло, присоглашся. Можливо, так. Да. От скажіть, з якими проблемами от в сучасному житті стикаються жінки, от музиканти? От що саме, чи в тебе виникають якісь проблеми в реалізації? От? Власні, якщо у власній самореалізації в музиці, то ну я б не сказала. В принципі, за ці останні два, ну я б сказала, навіть три роки, в принципі, ну в мене ніяких таких проблем не виникало. От ні, бувають, звісно, свої нюанси, скрізь є свої нюанси. Але якщо так глобально брати, то в принципі в мені в моїй самореалізації іноді допомагає мій же чоловік, так. Він уже давно, він з самого, я не знаю, там, ну як, не самого дитинства, років з 15 збирає колективи, в нього більше 10 гуртів було, і от царство Шота, яке він, можна сказати, заснував, так, це уже постійний останній, сподіваємося, скоріше за все, гурт, да, в якому він дійсно працює, він і мені допомагає, тобто я працюю над власним проєктом, от я вже казала за сольний концерт, який відбудеться там 7 січня в місто Дніпро, то тут, в принципі, завдяки його допомозі мені трішки легше. От, ну а взагалі, якщо питання щодо того, як жінкам в сучасній музиці, я не знаю, просто там в музиці, да, в самореалізації, чи важко їм, чи ні, я думаю так, що ну, взагалі залежить все від самої жінки. Поясню чому. Ну, наприклад, як ми знаємо, є у нас популярна музика. А якщо ви згадаєте, популярна музика – це ось ми бачимо по телевізору, ми бачимо, в принципі, на концертах, виходять напівоголені жінки, дівчата, то… Як ви думаєте, ну, особисто в мене на місці чоловіка склалося б таке враження, ага, значить, вийшла якась напівоголена, отже, вона легкодоступна. Скоріше за все, мабуть, середньостатистичний чоловік так і подумає. От, і внаслідок цього виникає харасмент. Якщо хто не знає, можливо, не чув за це слово, я людською мовою поясню. Це коли, наприклад, є продюсер, є молодий артист, точніше артистка, вона приходить до нього і говорить там, я там хочу самореалізуватися. Так, будь ласка, але для цього, щоб ти самореалізувалася, тобі там треба виконати деякі умови. І тут уже виходять і домагання, і тому подібне. Тобто, да, оце і називається харасмент. От, на жаль, таке буває, але я вважаю, що самі жінки до цього, скажімо, людей і тих самих чоловіків, продюсерів і так далі, ну, розполагають. Тобто, да, от вони себе так ведуть, і ці, відповідно, теж думають, що, ага, ну, раз вона така, значить, вона готова на все заради того, щоб добитися там таких-то висот і так далі. Але бувають жінки, які і, в принципі, нормальні, от, а це вже чоловіки такі, ну, не дуже хороші люди. А взагалі, от як члени вашої сім'ї відносяться до того, що ви музиканти? Карін, віддихни трішечки. Я задоволена. Ну, близькі та родичі, батьки відносяться до цього з порозумінням. Навіть підтримують, підтримують, допомагають якимось там словом. Просто моральна підтримка. Так, да. Інколи навіть так не вистачає. Інколи навіть не вистачає трішечки часу зі своєї сторони до них їм уділити увагу так. І солідарна з ним. Да, і також і вони зі своєї сторони. А я їх десь бачу. Ага. Це ж Фендер. А, це ж Фендер. Да, тобто трішечки не вистачає часу, тому що як уже ми поки що не живемо музикою, ми працюємо на постійних своїх роботах. Місцях роботи і приходиться поєднувати концерти, виїзні з гастролі з повсякденним містом
роботи. І інколи не вистачає просто банально часу, інколи їх просто не бачиш вдома. Коли ще і батьки ж теж працюють, їх можеш ти не бачити вдома. Ти вдома, батьків немає. Батьків немає, ти вдома. Так, повністю. Ну, ми ж тут зрозуміли вже, що ти там заміжня паночка. От розкажи, будь ласка, як це бути жінкою, ще причому музиканта, і ще причому в одному ж тому самому гурті взагалі. Так, колективі. Ой, взагалі цікава історія. Ну, для кого як? Особисто для мене це класно, це круто, тому що це та людина, з тобою поряд та людина, яка розділяє твої інтереси, яка тебе постійно підтримує. Так, бувають різні нюанси, буває там гіркаємося, гаркаємося, ну, тобто з ким не буває. А взагалі переносяться ваші стосунки? Наші стосунки родинні, в колектив, якщо в колектив, ні, я б сказала, наші стосунки навіть позитивно впливають на колектив. Тому тут як таких проблем не виникає. Так, а за що там ми почали від початку? Як взагалі бути жінкою? Я зараз розкажу. Отож, я люблю все на прикладах. Ну, от уяви, наприклад, так? Мій чоловік – музикант. Я така із себя вся леді, прихожу домой, сумочка от Гуччі, костюм от Армані, і я така прихожу і думаю, так, интересно, вот какой у меня там оборот, как там мои рекламные кампании, CTR, контракты, вот, как у меня рекламщики работают и так далее. А мій чоловік підходить до мене і каже, кохана, а послухай, будь ласка, я тут придумав класну нову тему для нас у гурт. Отут виходить така тональність, там, наприклад, фа-мажор, а потім після третього куплету переходна ля-мінор. А я така, зачем ти мені це все розказує? Я нічого не розумію. Ну що я тобі скажу? Чим я тобі допоможу? А у нас взагалі, от просто ідея, він мені показує, я йому кажу, мені подобається, ні, чи може тут взагалі підкоригувати якось? Одне розумієте. Так, це класно, це круто, я вважаю, що це ідеально, ну, особисто для мене. Ну що ж, дякую вам дуже, що ви сьогодні прийшли, знайшли свої вільні хвилиночки. Ось такі незвичайні творчі місцями загадкові гості були сьогодні у нас в гостях. Барабанщик гурту «Царство Шута» Андрій Ростовський та вокалістка цього гурту Каріна Миколаєнко. Дуже-дуже дякую. Дуже-дуже дякую вам за цікаву розмову. Думаю, обов'язково зустрінемося ще раз в студії, а можливо, ще раніше. На концерті. Да, у вас на концерті. Запрошую. Дуже дякую. До зустрічі. До побачення. До побачення.